Продовжуємо інформаційний випуск. Тернопільським водіям нагадали про безпеку руху. Правоохоронці роздавали пам'ятки застереження водіям із порадами і правилами поведінки на дорозі. Деталі у сюжеті сектору комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Брошури із порадами «Як уникнути небезпеки на дорозі» розробили тернопільські правоохоронці для жителів області. З початку року в області зафіксовано більше як 600 ДТП, з яких 25 осіб загинуло, більше як 300 осіб травмовано. Типовим порушенням правил дорожнього руху водіїв є саме керування на нетверезому стані, порушення швидкісного режиму, а також порушення проїзду перехрестя та інші порушення. Мета заходу – інформування водіїв та пішоходів про те, що дотримання правил дорожнього руху зберігає життя та здоров'я тих, хто є взаємовічливими на дорозі та дотримується правил. В рамках проведення Всеукраїнського місячника безпеки дорожнього руху співробітники відділу управління превентивної діяльності Тернопільської поліції вийшли на дороги, аби роздати пам'ятки застереження водіям. У листівці кермувальники можуть прочитати основні поради для водіїв щодо безпечної поведінки на дорозі, а також застереження, які допоможуть автовласникам не потрапляти у автопригоди. Змінилася ситуація на дорозі от зараз, як ви відчуваєте, і то, що було, наприклад, рік-два тому? Трішечки змінилося, тому що дуже багато вихилилось на дорогах. Ну і, звичайно, аварійна ситуація збільшилася. Можемо говорити, що трошки зросла аварійність, так? Як ви думаєте, які основні причини цього? Дороги наші також не відповідають вимогам. Тобто все в комплексі, так? Так. Перевищення швидкості і особливо ті джипи, вони не дотримуються. От трошки такі хлопці. Має цінувати, не дотримуються права. А дороги Тернополі вже набагато краще. В переважній більшості, каже поліцейський роти дорожньо-патрульної служби Роман Клепач, саме водії є винуватцями ДТП. Ми нагадуємо водіям про дотримання правил дорожнього руху, від цього залежить їхня особиста безпека та безпека інших учасників дорожнього руху. Правоохоронці сподіваються, що проведені заходи стануть позитивним досвідом для усіх водіїв і допоможуть покращити дорожню ситуацію в країні.